Привіт, друзі! Ну що, ви готові розім'ятися? Тоді поїхали! Підтягнулися, ручки вгору, вдво. Видих вниз, ручки на пояс. Приготувалися, ніжки працюють. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Шаг приставили. Два. А тепер швидше. Раз, два, три, чотири. Вперед. Крок. Приставили. Назад. Повернулися. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ще. П'ять. Добре. Перший крок. Раз, два, три, чотири, другий, раз, два, три, ніжки нарізно і нахили, раз, два, три, чотири, до ніжок, раз, два, три, зібрали ніжки і шаги, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, другий, раз, два, три, чотири, вперед, раз, два, три, чотири, нахили, раз, два, три, чотири, до ніжок, раз, два, три, чотири, зібрались, п'ятка, раз, два, три, чотири, з ручками, раз, і, два, і, три, і, все, разом, раз, два, вперед, потягнулися вгору, вдох, і, видих вниз. І ще разочок вгору. Вдох. І видих вниз. Зібрали ніжки. І так, ми вивчили з вами декілька вправ з нашого нового комплексу, з нашої нової розминки. Наступного разу будемо вчити далі. До зустрічі! Пока!